За легендою, чудотворну ікону розп'яття Ісуса Христа у церкву Успіння Пресвятої Богородиці в Глинянах на Львівщині подарував у 1648 році Богдан Хмельницький, перебуваючи там із козацько-селянським військом. Напередодні Різдва на Святвечір 6 січня 1936 року у Глинянах, старенькій дерев'яній церкві Успіння Пресвятої Богородиці, сталося диво. Відновився запрестольний образ розп'яття Ісуса Христа. Святиня, на якій вже було важко побачити саме розп'яття Христове, засвітилася ясним світлом. Ікона розп'яття Спасителя оновилася, сяяла вона впродовж 3 тижнів. Відповідні духовні комісії з Кракова і Львова визнали оновлення святині надприродним явищем. Матеріали комісій передали до Риму. Папа Римський Пій XI коронував образ розп'яття Ісуса Христа, а грамотою від 18 травня 1938 року надав церкві право на проведення 5 відпустів. Відтоді ікона зцілила тисячі людей. Жінка, яка була хвора на рак, вона вже, її лікарі порадили прощатися зі своїми рідними, адже мала відбувати поїздку аж до Москви, щоб там перенести операцію. Вона прийшла до тої чудотворної ікони, зробила такий свій рідний собі таку прощу відпуст. Ну і саме там вона просила Христа Спасителя розп'ятого того здоров'я. І сталося чудо. Дійсно, коли вона поїхала і перед операцією знову робили ті аналізи, дослідження того її організму, і сталося так, що вони нічого не виявили. Копія ікони розп'яття Ісуса Христа перебуватиме у церкві Святого Івана Богослова, що знаходиться на проспекті з Луки у Тернополі, до 22 вересня. Вже і навіть біля тої копії вже зафіксовано багато чудес і зцілень. Що люди, маючи ті чи інші якісь хвороби, вони вже мали нагоду оздоровлятися. Маємо надію, що також під час тих 3 тижнів, коли ця ікона свята буде перебувати в нашому храмі, молимо і просимо Господа також тої ласки, що і в нас на парафії також відбудуться певні такі своєрідні ті чудеса. Приступити до копії чудотворної ікони розп'яття Ісуса Христа у церкві Святого Івана Богослова у Тернополі можна за годину-дві перед чи після богослужінь, які в будні відправляють о 8:15 та 18 годинах. Після літургії відбувається молебень до чудотворної ікони розп'яття Ісуса Христа.